Эх, ты закат, який красивый. Всем приятного просмотра. Красота яка. Тільки якби стекло було чистіше, вообще було б красиво. Сейчас заховається повністю. Всім привіт! У нас сьогодні сонечко, плюс 15, мабуть. Вже октябрь місяць, кінець місяця, а у нас сонце пече капець. То після морозів вбираємо другий день. Сонячник, от солнцем, кому як удобно. Що такий на вид? Рябий, як поросята, зерня. Уже трошки осталося, ще небагато нам гектарів. А оце ось кусок. Ще останеться гектарів 5, там де совка скавала. Де совка давала саме дужче дрозда. Я там потім той кусок покажу. Ну він і грязніший той. Це в нас самий чистий туди получився. То що ми спіймали. Той момент, коли ми всегда робимо. А ті моменти, звісно, ми глупо зробили, поспішили. І це самий поздній посів 14 іюня був. А треба було нам не спішити все-таки. Поспішили? Ну, нічого. На ошибках учимося. Ну, хто каже на чужих, а ми на своїх. Уже не один год ми так робимо. Обробляємо. Без хімії, ну так, якось. Цьому году взагалі повезло нам із-за того, що дощики були, і він вискочив хорошо. В тому году є відео, можете перейти на канал. Без дощу я там не раз знімав відео, показував. Ну, в тому году було позапрошу. Ну так, в тому году виходить, що взагалі було капець. Засуха така була, що навіть і не передати. Ну, не й подальше. Поскільки, не скажу. Навіть, ну, десь, може, 15 за 15 сипе. Ну, і на тому хорошо. Одне тільки не радує, ціна там упала нормально. Вчора там около тисячі вона упала, сьогодні не знаю, наскільки вона там упала і що далі буде із зерновими, з кукурудзою. Та ну, блін, я взагалі в шокі. Ну, я не хочу нічого розказувати. Остануся при своєму мненні. Я думаю, мене всі поняли і всі знають, що воно таке. Молотю я сьогодні трошки. Батько дихає. Він злий. Дуже злий. Каже, ну я вчора казав, хто не чув відео, що, блін, робиш, стараєшся, вирощуєш продукцію, все. Каже, а стабільності нема. Якби хоч стабільність була. Якби ти знав, що впаде на 100 гривень, та й хорошо, що впаде на 100 гривень, хай падає, так ти якби здав отак з поля і не заморачувався, то його привези, то його в склад, то його потім з склада, потім туди. Ну, я не знаю, кожному своє понімання, я розказав, як я понімаю. Так що вбираю.
так трошки одійшов от теми, меняюсь, конечно. Молодым сейчас тут осталось, до молодшей. Я знаю. Пишіть коментарі, які у вас ціни. Нас, знаю, з НДС було 19 чимось, точно не знаю подробності. А зараз з НДС зараз 14, около 15 тисяч. Це з НДС. Ні, брешу, це забалакав. З НДС, виходить, НДС 17. Да, 17. Ошибся. Десь 17, наверное, з НДС. Так що. Короче, ціна радує, я думаю. Зато бензин подорожав. Сьогодні їздив в Синельниково. Уже бензин по 28 брав, ну це якась запорозька заправка, я не знаю. Так що отак от. Солярка, наверное, вже 30-ку на всіх заправках, наверно, я не знаю, не був. Був ото, у нас там дві заправки таких, де подешевше є бензин, ото я там заправився, а солярка була там по 29, да, по 29 з копійками. Ну, в цій заправщиці спросив, кажу, а що, подорожав бензин? Я що то, та вже почти неділю ніде не їздив. Вона каже, да, подорожав. Ну, якось так. Ну, не будемо розстраюватися. Будемо працювати. Так що. Якось так. Молотимо потихоньку. Комбайн круте, молоте, старенький, звісно, Ніва. Може, колись заробимо, я думаю, може, всі колись з фермера заробимо і купимо собі комбайн. Хоча б невеликий джонік, і то буде приємно. Ну нічого, колись і в нас буде праздник на душі. Так що, отак от. Кукуруза там упала, теж в ціні, нормально. Та все попадало. Пшеничка, звісно, держиться там. Коротше, молотим. Так що, не знаю, включуся я чи ні далі. Такий трошки грустний момент, ну нічого. Ставим лайк або дизлайк. Всім приємного просмотру. Або підписуйтесь на канал. Може комусь понравиться відео, комусь ні. Мої розсуждення. Ну, якось так. Все, всім удачі. Пока. Всім здоров'я. Хорошого, міцного. Бо зараз в нашій житті тільки одне здоров'я. Показується, Ніва ще й таке може. Тисковка. Що я можу сказати? Разниці взагалі немає ніякої.
сипа, які сипало. Батько не нападали з них, коли в траву. Так, якось так.